Вітам всіх! Забачу, як утворить і сконфігурувати матіш рейд на сервері ProLab DL380P-G8 за допомогою небудованого нарендя HP Smart Storage Administrator. Забачу рівніш, як одискач дані з ушкодзоний матіш рейд контролер P410. Якщо хочете отзискати усунянте дані, висвітліть люб привручить вищищеному історії пшеблендарки інтернетовій, Hetman Software поможе вам в тим. Клікніть на лінк запису, побіжте і заінсталюйте потрібний програм безплатно, урухомче аналізи диску. Програма те висвітляє дані, достатньо до отзискування і можна її пшеблендач ораз зрацять. На нашому каналі і на нашому блогу знайдете розв'язання кожного проблему, починаючи від інсталяції системи, його конфігурації і коректи появляючихся проблем і бендів, а скінчивши на оптимізації ужонзень мобільних. Наші спеціалісти хентні відповідають на ваші питання в коментарях до кліпів люб артикулів. HPS Smart Storage Адміністратор – то нарендя, яке уможливлює швидку конфігурацію і зарządzання контролерами пам'яті масової на серверах HP ProLand. Нарендя то посяда простий, інтуїційний і приязний для вжитковника інтерфейс графічний до швидкого творення модифікування і усування мережі дискових в опарчі о диски фізичні, заінсталюваний на сервері. Smart Storage Адміністратор застępує HP Array Configuration Utility і посяда заактуалізований базе, яка розширює можливості пам'яті масової. Наш сервер посідає вбудований контролер на 8 дисків і обслуговує пожежі RAID 0, 1, 5, 10, 50 і 60. Наостанок покаже, як використати його до створення мережі RAID пожежі 5 з 3 дисків. Аби узискати ліпший приклад, приживемося, як сконфігурувати його за допомогою нарендя GUI і наступні, як заінсталювати систему операційну на тій мережі дисковій. Поновні урухомість шлюб włączyć serwer w czasie rozruchu po zakończeniu konfiguracji ILO, gdy wyświetlane są informacje o kontrolerze RAID. Nacisnąć klawisz F5, aby uruchomić HMI Smart Storage Administrator GUI. W oknie GRUB wybierzcie go z listy i naciśnijcie Enter. Poczekajcie, aż narzędzie się załaduje i na głównym ekranie kliknijcie na RAID Controller. Меню Smart Array Actions обіжте конфігурує і наступні Create Array. Якщо та диски сон юж вінним RAID, причиск утвор буде недоступним. Належить найперше усунути попередньо утворену матіж дисковим. Тим самим належить утворити нарендя логічне, значить матіж RAID до усунення і клікнути причиск усунь матіж. А наступні так для підтвердження і закінч. В разі потреби попередньо вживані диски можуть зостати написані за рамі. Тим самим належить утворити опцію «Непřipisаний напенд», зазначити жаданий напенд і вибрати «Вимазати напенд». Вимаж напенд на доле, окрестити тип вимазання і клікнути «Ок» ораз «Yes», аби підтвердити. Зараз можна утворити новий матіж, можна це зробити з тієї позиції меню, зазначаючи всі диски і клікаючи Create Array. Можна теж утворити секцію Smart Array, а наступно клікнути Create Array. Вибрати диски, з яких можна повстати матіж, і клікнути Утвор матіж. Наступні належить окрестити пожим RAID, розмір блоку, поємність, або використати sound przestrzeń lub określić żądaną wartość. Параметр sectors track określa liczbę sektorów składających się na każdą ścieżkę. Wartość 32 wyłącza max boot, 63 łącza go, co zmniejsza wydajność wymiaru logicznego. Кешінг поправить видайність попрес запис даних до пам'яті підручної, а не безпосередньо на диски логічні. Наступно належить вибрати методи інсталяції, домашнє швидко лібдугон з надписуванням блоків зарані.
По окрещенню всіх параметрів кінчиться причіск утвердить складнічний. Зверифікуючи параметри в окні концовим, а наступні клікніть «Причиск законч», аби закінчити процес. Нова таблиця повинна зараз з'явитися в левому панелі окна головного. Аби запевнити непрерывану працю в випадку аварії єдиного з диску, можна додати диск запасовий перед закінченням інсталяції. Аби додати диск запасовий, відкрийте менеджера дисків запасових. В наступному окні зазначте диск. Клікніть «Запиш диск», запасовий зостане доданий. Ото три диски, які утворен RAID, а четвертий диск поніже є диском запасовим. Зараз, якщо один з дисків у ладні аварії, контролер відбудує мачеж з використанням диску запасового і повідомить użytkownika о конечності виміни одного з дисків. Аби вийти з аплікації, натисніть причиск Close X і зостаньте перекеровані до екрану Intelligent Provisions. На тим екрані клікніть причиск значування в правому горнім рогу, в наступній причиск поновного урухомлення. Наступно належить урухомити систему операційну і поділити диск на партиції. Якщо мусите заінструвати систему операційну, повинні ще вжити іншого будованого нажаття Intelligent Provisions Preferences. Натискайте клавіш F10, аби урухомити його по старті сервера. Вибачте «Configurate» and «Install». «Continue». Вибачте з лісти розвинутої родини прийшлого системи операційного. Вибачте методи інсталяції. І окрещте засоб з дисків інсталяційним. Окрещу стежки до образу системи операционного. Континуй. Устав вимазані параметри. Окрещ логін і хасло адміністратора. Континуючи, система отшеже вас, що всі дані зостануть втрачені. Клікніть «Континуй» і почекайте на закінчення інсталяції. З меню цієї програми можна урухомити Smart Storage Administrator, заактуалізовувати версію опрограмування контролера та заінсталювати систему. Наступним приходить час на стандартовану інсталяцію системи. Вистачить поступовувати згодні з кроками інсталятора. Сервер може również утворити мечеж RAID за допомогою BIOS-у контролера. В попередньому фільмі показував вам, як утворити RAID на контролері HP. Цей тип урządzenia ма подобне меню «Уставлень» для мечежа дискових, більш шчеглова інформація по лінку в описі. Аби урухомити ORCSI, натисніть клавіш F8. Клікніть причиск «Утвердь таблиці» і подайте параметри. Коли RAID є ушкоджений, диск люб систем операційний улегні аварії, люб є випадково усунути, Hetman RAID Recovery може допомогти відзискати втрачені дані. В випадку випадкового скасування вистачить заінсталювати програм на сервері з системом операційним Windows, присконувати мачеж дисковий і відзискати скасовані пліки. Клікніть правим причиском миші на диску і клікніть «Отвуж». Вибачте тип аналізи і почекайте на закінчення процесу. Зазначте втрачені пліки і клікніть причиск «Привруч».
Додайся фолдер, в котором хочешь записать плики, и кликните «Пришиск» от «Дискай» поновнее. По закончению все плики будут знайдаваться в том самом каталогу. Если система операционная на дисках мережи лишь ускорженной, не будет можно отыскать данных, которые остались на дисках. Подвоенчий есть до компьютера системы Windows. И урухомчий Hetman Raid Recovery. Автоматично просканує диски, побіже всю інформацію з мережі дискової і отвори мережі. Все, что мы сейчас робить, то засканувач. И отбудовать его. Если о программировании не будує Revit, или будує его не поправнее, можно то сделать ранее. Если знана есть колейность дисков, великость блоков, колейность блоков и неважные информации, можно отворить креатор Revit и сбудовать его według знаних параметров. Аби сбудовать мачеш Revit ранее, належи прийти до Revit Builder, выбрать Manual Build и впровадить все знані параметри мачеш Revit. Тип Revit. Колейність блоків, розмір блоків, ілля диску було в групі. Додать диски і окрещить їх колейність. По виповненню всіх пуль, клікніть «Притиск додай», потім бачиш появіще в менеджері дисків. Проскануйте его и отыскайте данные. Программа позволяет на отыскивание данных, даже при бракующем диску, о или позволяет на то сам RAID. Как видите, в моем случае программа была на стане отыскать данные целостно с поменением одного диска, потому что есть 105 RAID. По більш шчегулені теми по цьому мережі RAID і перекладання інформації о них, посилаю до одного з попередніх фільмів, до якого лінк залишив в описі. І це все на зараз. Вам надія, що цей фільм був для вас придатний. Не забувайте клікнути лапка вгору і засубскрибувати нашого каналу Hetman Software. Задавайте свої питання в коментарях під фільмом. Дякуємо за оглядання та відзвання.